я поки задоволений на 90%. Все ж таки там треба чітко аналізувати стосовно того, чи в повному обсязі ми забезпечили збройні сили і відповідні силові відомства, які забезпечують на сьогоднішній день безпеку держави. Ну, на жаль, ви ж були присутні в нас вчора на засіданні комітету. Неадекватність деяких членів комітету, відсутність членів комітету на обговорення, воно не приносить того задоволення від роботи, від праці над тими ж статтями бюджету, що стосується бюджету оборони. Ну, а через вас би хотілося звернутися. От, знаєте, багато із піар воїнів, багато їздять по передовій, розповідають, як вони хвилюються і як вони зараз дійсно приймають участь в захисті українських воїнів. Так от, захист українських воїнів народні депутати повинні творити зараз в залах, в комітетах, де напрацьовується бюджет на слідуючий рік, де не словом, а ділом, реальними кроками, своїми поправками, змінами до бюджету все ж таки привести до того, щоб український воїн був на слідуючий рік одітий, обутий і мав новітню зброю. А на жаль, на сьогоднішній день більшість, навіть членів комітету, тільки на словах вболівають за цього воїна, а коли доходить до справи, тікають в кущі. Я чітко хотів би побачити передбачення в бюджеті, це що стосується, наприклад, тих воїнів, які перебувають на передовій. От не повинно бути урівнялівка, якщо там знаходиться, наприклад, в Хмельницькому військовій частині на передовій. Ті, хто знаходяться на першій лінії, на першій, другій лінії, вони повинні мати грошове забезпечення в два рази більше, ніж ті, хто знаходиться в пунктах постійної дислокації. І я вважаю, це основна дискримінація. Але це робота, до речі, міністерства оборони, фінансистів Міністерства оборони. Вони відповідне завдання, я на засіданні комітету під протокол давав, і ми тільки очікуємо в першу чергу від Міністерства вже оборони. Саме одна із головних вимог на сьогоднішній день, моя особиста, це все ж таки, щоб ми збалансували не тільки грошове забезпечення і забезпечили, але все ж таки і ми почали фінансувати ВПК. Якраз створення новітніх озброєнь, вони ведуть до того, що переоснащення української армії і інших українських силових відомств, які задіяні зараз на війні на Сході, це веде до збереження життів українського солдата, а на сьогоднішній день це основне. Розумієте, тут знову є парадокс, це прийняття закону про спецконфіскацію Януковича, це наповнення бюджету. Якщо ви бачите паскудство, яке робиться в Верховній Раді, паскудство тих фракцій, які працюють на Януковича, на відсотки від цих конфіскованих грошей, ну воно поки, на жаль, не вселяє оптимізму.